доброго ранку, малята, любі мої дошкільнята. До нас сьогодні завітав ведмедик. Він прийшов, щоб привітати із днем дошкілля. Діти, зверніть увагу на те, що ведмедик засмучений. Чому він може бути невеселий? Ведмедик ніс на свято кольорові повітряні кульки. Був неуважним, впав, і кульки луснули. Йому дуже незручно, що він завітав до друзів на свято без подарунків. Діти, пропоную допомогти ведмедикові та намалювати кольорові кульки. Кульки повітряні, родичі вітрові. Вітер дме, вони летять, їх не треба зупиняти. Розглянемо кульку овальної форми. Та намалюємо її в повітрі. Тепер розглянемо кульку круглої форми та намалюємо її в повітрі. А тепер намалюємо кульки на аркуші паперу, чергуючи за формою. Овальна, кругла, овальна, кругла. Колір кульки оберіть за бажанням. Кульку потрібно розфарбовувати, не виходячи за контури малюнку. Thank you.
діти, ведмедик дуже чекатиме на ваші малюнки. Гарного дня, до побачення!